Привіт усім! Привіт, Канада! Мене звати Василь Вороновський, і я президент благодійного фонду «Світ для тебе». А я Мирослав Кувалдін, лідер музичного гурту «The View». Справи всі ідуть на лад, кік-кік-кік-кік-кірога. Їдемо мало копати, буду я тебе кохати. Примають малюки, каляки, маляки, хтось у Київ, хтось у Львів, ми у кобиляки. Відпочинемо на вузки пиво і бараки, хтось на море, хтось у горі, ми у кобиляки. Великрайшіно, така в нас доля, єдиний. У другій половині січня ми вирушаємо в благодійний тур Канадою від заходу до сходу. Під час наших зустрічей ми більш детально розповімо, чим займається наша програма. Ну, а ми дамо декілька благодійних концертів, де заграємо чудову сучасну українську музику. Тож, веселих вам свят! Смачної куті! Зустрінемося в січні! Залізна воля, залізний дух і крок!